Вітаю вас, це тема дня. Я Тетяна Мілякіна. Капітальний ремонт спортивного майданчика Миколаївської загальноосвітньої школи номер 15 мав бути завершений 25 жовтня цього року. Але ці роботи лише розпочалися в кінці минулого місяця. Після розголосу, що влаштували активісти у засобах масової інформації. Хоча авансовий платіж у сумі 580 тисяч гривень підрядне підприємство отримало ще 8 жовтня. Власне, про причини затримки і необхідність громадського контролю за виконанням суспільно важливих проєктів і використанням бюджетних коштів. І будемо сьогодні говорити з гостем нашої студії Деніс Барашковський. Вітаю вас. Він є ініціатором цього проєкту ремонту і членом батьківського комітету Миколаївської загальноосвітньої школи номер 15. Вітаю ще раз у нашій студії. Дякую, що відгукнулися на запрошення. Тема актуальна. Будемо говорити про цей конкретний случай і, власне, проаналізуємо ситуацію. Можливо, є подібні випадки. Ми працюємо в прямому ефірі. Якщо у вас будуть запитання до нашого гостя, або ви зможете поділитися інформацією щодо інших подібних випадків, можете телефонувати 76 92 33. Отже, пане Денисе, почнемо з вашого посту у Фейсбуці, власне, після якого розпочався розголос. Ви якось проанонсували цю тему, те, що затримується ремонт спортивного майданчика, і назвали цей пост «Як перемогти на Прозоро і нічого не робити». Власне, наші глядачі зараз зможуть побачити його на своїх екранах, де ви описуєте ситуацію з капітальним ремонтом на території школи. Після чого так ось коментарі пішли, активна позиція громадян стали висловлювати. Коротенька предісторія, фідбек такий. Скільки років вже триває боротьба за цей проєкт? Предісторія створення нової спортивної площадки в школі 15 має 3,5 роки, коли в 15-му році у мене двоє дітей училися в школі, зараз один дитина, дочь вже в університеті. І ми бачили стан школьної площадки, воно, мягко говоря, было ниже среднего, то есть неудовлетворительно. Спортивных тренажеров было очень мало, все они были ржавые, частично поломанные, бетонные основания вылазили наружу, в принципе, довольно-таки травмоопасные конструкции. Полопавшийся, перекошенный, многократно перелатанный асфальт на футбольном поле, то есть, ну, как бы полная, на самом деле, критическая ситуация. Це не тільки естетичний вигляд, але на першу чергу опасний. Безпека так, совершенно дітей. Верно. Вот. И я сделал еще в 2015 году видеоролик в YouTube по проблеме 15-й школы. Обратился к директору школы на тот момент и сейчас, Оксана Григорьевна Копейко. У нас не очень нормальный продуктивный диалог. И мы попробовали с разных сторон добиться одного результата. То есть она, делая акты дефектных работ, раз в год пересылают в управление образования каждая школа, какие у них есть проблемы и так далее на бюджет следующего года. Я со своей стороны, с родителями, скажем так, заходя не по вот этой, знаете, как не по лифту законному школьному, а через влияние родителей и так далее. И у нас получилось, в 2016 году мы уже получили проект. Вот он у вас да, я могу зараз показати. Да, то есть мы как бы с родителями, с учителями физкультуры ходили, с директором школы выбирали необходимые инструменты, необходимый инвентарь, там, что нужно, где нужно сделать какие изменения. Вот все это легло в основу проекта. Не могу сказать, что он идеальный, но намного в разы лучше, чем то, що существувало раніше на спортивній площадці 15-ї школи. Ну, такий змістовний документ, який тут багато, все розроблено, все передбачено. Да, все так, деталізується, звісно, да. Потім проходить експертиза, от ще один документ. К сожалению, в 16-му году у нас не вийшло його, ну, продавити, видимо, знаєте, як там різні депутатські квоти і так далі. Много конфліктів в городському совєті не йде на пользу улучшення інфраструктури в школах для дітей. Саме школи, дитяча тематика, так? Да. Чомусь. І от в 18-му году, опять же, я, много подписей родителей, меня делегировали продолжать это все. И мы смогли добиться в 18-му году выделение денег на школу. Немножко подкорректировали экспертизу, 2 года, инфляция и так далее. И, в общем, в августе вышел на наш проект, вышел на тендер. Победила некая компания, я не знал вот до сегодняшнего или вчерашнего дня, когда мы там каждый день мониторим площадку. Только вот вчера мы познакомились с
представителем подрядной организации победителя. Меня все устраивало, кто победил. Меня не устроило одно – время. То есть компания победила и пропала. Давайте про це детальніше. Наші кореспонденти, власне, сьогодні також, і ви зустрічалися з нашими кореспондентами на майданчику. Давайте подивимося сюжет, прошу. Денис Барашковський – член батьківського комітету загальноосвітньої школи номер 15. Тут навчається його син. Говорить, у 2013 році батьки погодились на капітальний ремонт спортивного майданчика. У 2016 році з фондів сплатили за розробку проектно-кошторисної документації. І в серпні 2018-го одна з компаній виграла тендер на 1 540 000. Ми вже чекали, що десь в жовтні почнуться такі великі системні роботи, укладка асфальту та інше. На жаль, 2,5 місяця ніяких не відбувалися дій взагалі. Тому 23 жовтня я особисто прийшов сюди, як би мовити, з громадським та батьківським наглядом, та проінспектувати ход робіт, і нічого не відбувалося. Роботи розпочали за тиждень після того, як Денис Барашковський звернувся до громадськості. Говорить, 19 та 20 листопада роботи тривають на спортивному майданчику. Ми вже і зустрічалися із генеральним підрядником, із УКСом, із технаглядом. Робота пішла, але будемо сподіватися, що все буде зроблено з дотриманням ДБНів та стандартів укладки асфальту та температурного режиму. Майданчик був у жахливих умовах, просто жахливих, надзвичайно жахливих. І підрядник взяв гроші, це, якщо не помиляюсь, 500 000 гривень. От, і от бачите, як ці 500 000 гривень нарешті знайшли лад. Ми слідкуємо, як батьки, ми кожен день тут, на цьому майданчику, і 2, і 3 рази на день контролюємо по-різному, проходить робота, дуже по-різному. І от останні 2 дні робота кипить. Ну що сказати, ми дуже радіємо, що нарешті все розпочалося, все задіяло. Директорка школи Оксана Копійка говорить, роботи заважають навчальному процесу. Роботи повинні були розпочатися ще в жовтні місяці, але, на жаль, виникла певна затримка не з наших причин, з вини підрядчика. Ось тому роботи розпочали лише 5 листопада. Ось, звичайно, діти приступили вже до навчання. Нам важко це, тому що ми повинні більш-менш контролювати техніку безпеки, посилити техніку безпеки в школі, поза школою і так далі. На сьогоднішній день у закладі навчається 430 дітей, що перевищує, звичайно, проектну потужність закладу. Спортивний майданчик вкрай необхідний, адже дітям потрібно займатися фізичною культурою, позакласною роботою, спортивними секціями. Телефоном ми зв'язались із підрядником Сергієм Татаренком. Чоловік у відрядженні. Роботи розпочались по факту з 25 жовтня. Аванс отримали 8 жовтня. На даний момент виконані наступні роботи. Демонтаж існуючого покриття, вивоз мусору, ремонт колодязів каналізаційних, установка бордюру та перебриків. Також ми заказали обладнання для спортивного майданчику і відсотків на 80 у нас виконані роботи по влаштуванню щоденнішнього основання під асфальтобетонне покриття. Затримка була пов'язана з організаційними питаннями, тому що роботи виконує підрядна організація, яка обладнання якої знаходиться в іншому місці. Сергій Татаренко обіцяє закінчити ремонт до 15 грудня, якщо дозволить погода. Ну що ж, почули від підрядника. Нагадаю, приватне підприємство «Моноліт Будсервіс». Чому ремонтні роботи розпочалися затримкою в місяць? Власне, почули дату 15 грудня, коли вона закінчиться. Ну, з такою умовою, якщо погода дозволить. Таке пояснення аргументоване для вас, як ініціатора проєкту? Ну, як би у нас і вибору здесь нет. Ну, компанія виграла, вона буде робити. Якщо вона відказується, це вже другий питання.
ну, публично, и на наших встречах они подтвердили свои обязательства. И управление коммунальной собственностью руководитель Бохин Роман Степанович также держит на очень жестком контроле ремонт 15-й школы. Это действительно, ну, важно на... делать все своевременно и на примере школы «Надежда» и так далее. То есть снимать крышу перед дождем или там укладывать асфальт в снег – это глупо и не стоит этого делать. Хотя подрядчики, субподрядчики НАПС убеждали, что сейчас есть современные технологии, которые позволяют укладывать асфальт чуть ли там не высокие минуса, там есть куча присадок. Однако я задал вопрос технадзору, возможно ли это, они категорически не согласились и сказали, что у них есть график и есть технологии, которые надо соблюдать. Плюсовая погода – это одно из оснований. Поэтому я, ну, в хорошем смысле молюсь, чтобы хорошая погода пришла в Николаев, чтобы ребята смогли это доделать. Ви згадали ще про одну третю сторону, власне, замовника і розпорядника коштів. Ми намагалися зв'язатися з управлінням капітального будівництва. На жаль, через зайнятість керівник не зміг ані прокоментувати, ані відвідати наш прямий ефір. Але ви тримаєте тісний зв'язок, так? Ви спілкуєтеся постійно. В принципі, так. Да. І ми з ним созванювалися. Видимо, там у нього був небольшой перерив. Він дійсно підтвердив, що, ну, не зараз кінець року. Ну, реально аврал. Дуже багато проєктів завершається. В стадії завершення і к Новому году их должны как бы на 100% завершить. Поэтому у них там, ну, наверное, практически круглосуточная работа. Только освоить кошти потрібно бюджетні. Да. Маємо телефонний дзвінок. Давайте почуємо нашого глядача. Прошу. Добрий вечір. Добрий вечір. Мене звуть Еля. Я мама мальчика, ученик 6 класу. Меня интересует такой вопрос, причем очень сильно интересует. Я уже не говорю вещах, которые могут порваться на этом спортмайданчике, они дорого стоят. Техника безопасности элементарно. Вот если ребенок упадет, покалечит себя, кому мне обращаться? Дякую. Трошки погано було вас чутно, але я так зрозуміла питання стосовно техніки безпеки. Маму дуже цікаво це питання. Мені теж так, ну, послышалось. Я повністю з вами согласен. Наскільки я зрозумів, дважды технадзор запрещал продовження робіт компанії-подрядчику в зв'язку з нарушеннями техніки безпеки на площадке. Сейчас, как я уже вижу, дверь плотно закрыта со стороны выхода в школу. Там четко, ну, и в новостях показали, там нельзя, ну, проход запрещен. Возможно, этого недостаточно, но эти технические моменты безопасности, на самом деле, они дико важны. И здесь как раз я благодарен технадзору, что он очень жестко держит на контроле, потому что 500 детей в двух, там, так, в 15 метрах от... Реально, вы видели сегодня, да, как машина ездила, да, эти катки, маленькие экскаваторы. Это очень важно, чтобы полностью был перекрыт доступ в сторону ремонтной площадки. Еще телефонный звоночек. Прошу, давайте мы почуем нашего глядача. Добрый вечер. Добрый вечер. Меня зовут Елена. Мой ребенок тоже учится в школе. Вот я согласна с предыдущим звонком. Потому что техника безопасности здесь не соблюдается, дети постоянно гуляют на этой стройке. Но мой вопрос в другом. Я очень благодарна Денису Барашковскому за его инициативу, что он наконец-то взялся отремонтировать, помочь, во всяком случае, отремонтировать этот майданчик. Вот. Не будет ли это... Я так понимаю, это деньги все-таки бюджетные, и это наши деньги. Не будет ли погода, погодные условия мешать, все-таки температурный режим, укладывать асфальт нужно в определенную температуру? Не зароются ли наши деньги, как это обычно делается? Вот. И кто ответит за несвоевременное, да, начало работы? Дякую. Спасибо. За невикористання у терміни кошти, чи не повернуться вони до бюджету? Я зрозумів, там як два посила. Перший посил, щоб не зарились гроші в асфальт, треба робити все по технології. Тому і мій пост 23 октября був написаний, цей крик, слава Богу, якесь рухання пішло.
Ну, а второе, ну, деньги эти переходящие на проект, разве что единственное, что могут быть какие-то санкции, возможно, применены за нарушение графика к подрядчикам. Вообще, это отдельная история, как у нас выигрывают тендера и какие компании заходят на рынок. Это отдельная передача, надо об этом говорить. Как бы, ну, родительский контроль здесь играет. До речи, ми можемо, да, я вас попрошу прокоментувати під коментарями вашого посту від 23-го. Були різні пропозиції від тих, хто з вами переписувався і підтримував вашу позицію активного втручання у контроль за використанням і виконанням цих суспільно важливих проєктів. Чи є, люди запитували, чи є механізм внесення підрядників у список, чорний список, аби потім не, вони не могли брати ці підрядники участь у тендерах подальших. Наскільки і як регулює і контролює управління, профільне управління використання цих коштів. А ви зазначили, що прозоро научили обводити вокруг пальця. Прокоментуйте. Ну, какая ситуация? Я не раз становлюсь очевидцем тендеров, где 3-5 компаний, это когда касается сумм в несколько десятков миллионов, выходят с одинаковой заявленной суммой входа на тендер. Там, условно говоря, совсем недавно был тендер на ремонт дороги, и 4 компании выставили одну цену 32 миллиона 353 гривны. Понимаете? Угу. То есть, конечно же, есть картельный сговор. Конечно же, есть фирмы-прокладки. И у Прозора есть тоже белые пятна. При всех плюсах и действительно сэкономлены миллиарды гривен всего по Украине и конкретно в Николаевской области миллионы благодаря Прозору, где идет торги с понижением ставки. Но нужно четко понимать, что за компании выходят на тендера. И пример 15-й школы, мы не можем сказать по этой компании плохо или хорошо. Посмотрим на результаты, мы дадим свою оценку. Так, но поки точка, є телефонний дзвіночок. Пожалуйста. Прошу, наші глядачі. Добрий вечір. У мене ще такий вопрос. От скажіть, у нас в місті, да, ежегодно проводяться, не знаю, як це називається, державні акції, що ли, голосуйте за один проект, голосуйте за другий проект, голосуйте за третій. Ну от ми проголосували в 2017 году. От що ми бачимо? Вот мы, как горожане, можем верить и дальше всей вот этой программе? Или просто нас используют как марионеток? Мы идем, голосуем, а потом, это что, наши деньги вот их делят, куда они исчезают? Как вообще нам горожане? И подождите, еще вот такой момент. Создается впечатление, что потом не найти крайних. Вот, допустим, Денис сейчас борется. Почему сверху не идет? Такое ощущение, что нет никаких указаний, никакого контроля. К кому обращаться? К Денису? И все? Дякую. Дуже слушне зауваження. Так, Денис, сьогодні ми до вас звертаємося. До кого звертатися? Прямой народовладдя, да? Ну, на самом деле, то я так понял, о чем говорит автор звонка последнего. Это она говорила как раз за громадский бюджет. Я конкретно был автором и победителем первого года громадского бюджета. Сейчас, в 2018 году, реализуются проекты. Не знаю, насколько сейчас время есть, позволяет по этому поводу проговорить, но проблем действительно очень много. Ну, к сожалению, так сложилось. Да, это и увеличение стоимости сметы за порядка 8-10 месяцев с момента подачи проекта до настоящего времени, когда надо подрядчику начинать работы. Дорожает металл, дорожают там зарплаты минимальные и так далее. Все это отразилось на результатах, и громадский бюджет 2018 года с большим трудом завершается. И я не говорю, что это провал, я просто хочу дать сигнал чиновникам, которые частично, чиновники среднего звена в ЖКХ, в УКСе, в управлениях образования саботировали работу, не вовремя приглашали авторов проектов для коммуникации с подрядчиками, с проектантами. Все это привело к тому, что буквально сегодня в Горсовете в 163-м кабинете происходила встреча под руководством Крыленко, первого зама, по поводу проблем громадского бюджета реализации первого года. Я вам скажу, проблем было очень много. В том числе и у меня по проекту была проблема. Оказывается, ЖКХ не дает авансы подрядчикам. То есть тот подрядчик, который взялся реализовать проект «Категорошкой», победитель из крупных проектов, за свои деньги выполнял часть работ, потом ходил в ЖКХ, процентовался. У меня из этого произошла накладка, мы не смогли закупить оборудование интератлетики. Сейчас у нас немножко подкорректировали бюджет, и мы нашли другого
продавця спортивного обладнання. Ну, от якби вот это очень сильно ударило по срокам. Наша глядачка насправді дійсно поставила серйозне питання контролю. Денис, звичайно, ініціативна людина, але є люди, які мають контролювати це, власне, зарплату за це отримують. Повністю з вами согласен, і якраз дай Бог, щоб ця передача, може, її посмотрять виконавчі органи міської влади, може, вони побачать, може, услышать мер і поймет, що дійсно фідбек від громади дає дуже нужні і важливі посили. Не всегда можно, так слаживается на примере недавнего задержания, хотя, как говорится, в одном из подразделений департамента горсовета на взятки кого-то поймали. Суд даст оценку, брал, не брал человек, но и даже близким работникам не всегда можно доверять. Как говорится, изучайте разные мнения, правда где-то посередине, это тоже правда. Вот. Надо жестко держать свою команду, это, естественно, надо быть хорошим, сильным менеджером, без любимчиков. Надо ездить в трамваях и в троллейбусах, ходить пешком, понимаете, тогда мы будем видеть, что происходит, а не только со стороны подаваемой информации приближенных людей. Ви говорили, що про систему Прозоро, власне, що немає такої аналітики стосовно компаній, які подаються, там одна сума ставиться, так? Ну, це ж проблема. Это проблема бешеных откатов, равных сотням миллионов гривен и миллиардам. И мы здесь с вами... Ну, мы не вырешим это питание, зрозуміло. Мы можем лишь, скажем так, нащупать. Я и сам являюсь главой общественной организации, которая изучает и являюсь аналитиком всеукраинских аналитических организаций. Вот. Об этом очень много идет и дискуссий, и бесед. Тут жесткий контроль со стороны власти, жесткая конкуренция со стороны компаний, а не картельный сговор и не там взаимные откаты, они дадут результат. На примере 15-й школы, на примере громадского бюджета, если взять мой проект «Категорошка», который четко показывает, что то, что делается за 760 тысяч, раньше делалось за 3. Но если мы делаем прозрачно проект, вот он стоит 760 тысяч. У нас буквально одна хвилинка, але є телефонний дзвінок від нашого глядача. Давайте ми вас почуємо. Так. Здравствуйте. Меня зовут Лидия, и я закончила 15-ю школу несколько лет назад. Сколько себя помню, спортивная площадка находилась в аварийном состоянии, то бишь трещины и неровная асфальтная поверхность. Я хочу выразить благодарность родителям, которым не все равно на то, в каких условиях занимаются их дети, и в целом на модернизацию развития школы. И также поблагодарить Дениса Петровича, который сумел сдвинуть с мертвой точки и организовать весь процесс. Но я считаю, что капитальные работы в школе не должны длиться больше полугода. И к тому же площадь спортивной площадки не такая уж и большая, и можно справиться быстрее. И все сводится к тому, что у нас не отрегулирована система контроля, в результате чего эти все капитальные работы растягиваются на несколько лет. Дякую дуже за ваше побажання и за ваше... Такі пропозиції, слушні ваші питання. Давайте підіб'ємо підсумок нашої розмови. Головне. Ну, головне, мені здається, ми повернулися до того, чому почали. Порядочність підрядчиків повинні контролювати і контролювати жорстко виконавчі органи. Угу. Думаєте, що все нормально буде, да? Я проєкт буде допрацьований. І дуже сподіваюся на ваш контроль. Чтобы вы участвовали, ваш телеканал на открытии пришел и зафиксировал результаты. Дякую, коли вже почали знімати, то вже будемо контролювати. Дуже дякую за участь у нашій програмі і вам, шановні глядачі, за увагу. Сьогодні говорили про капітальний ремонт спортивного майданчика в загальноосвітній школі номер 15, про причини затримки і необхідність громадського контролю за використанням і виконанням суспільно важливих проєктів в Миколаєві. Дякую за увагу, на все добре.